Двоє юних, але відважних юнаків Кукурудза і Марія вирішили підкорити Україну. Україну, де живуть самі сильні хлопці, гарні дівчата і, звичайно, великі можливості. Без грошей, 2 місяці і тільки удвох. Марія та Кукурудза покажуть вам справжню Україну від каміна. Із Баншен ми вирушаємо до Чернівців, до міста, яке є історичним центром Буковини. Чернівецька свадьба, Чернівецька пробка, Чернівецьке вікно, Чернівецька тёлка. Чернівецкая власть закупила новенький троллейбус из Германии. Ну і, звичайно, будучи в Чернівцях, а ми в Чернівцях, ми не маємо права вам не показати гарнющий університет. Песик такая модель прям. Ты что, не знаешь, что такое теологи? Кто такие? Ты на самом деле не знаешь, что такие теологи? Правда? Ну так я даже отвечать тебе не буду. Потому что сам не знаю. Нет, потому что не заслужил ответ. Университет Гарри Поттера. Привіт всім нашим фанам. Сама, что не лазишь? Еще раз такой вот университет, красавчик. Величественный, красивый. Маша сказала, что будет теперь здесь учиться. Вот так. Да, Маша, говорила такое? Что? Говорила такое? Что? Что ты убила Кеннеди. Вот так. А в центрі Чернівців зараз відбувається ярмарка. Можливо, і нам вдасться щось придбати. Красти. Отак буде краще. Вулиця Кобилянська в місті Чернівці. Міські говорять, що це найкраща у них вулиця, найгарніша. Зараз у них відбувається тут ярмарок. Нам вже вдалося продегустувати сімечки, творог, бутерброди. Маша стояла, там пригала, кричала, що вона афганець, якщо їй не дадуть бутерброд, то вона всім повідриває соски. З'їла десь 4 бутерброда. Так і їмо. Принцеса сіла і чекає, коли повозка поїде. Но Маша пеньок. Вона навіть і не догадується, що це з металу. Знаю, що храмів у нас було вже предостатньо, але проходячись по центру міста з Машою, ми не могли оминути цього гарного співу. Тому ще трішки зайду, побалую вас прекрасними співами. В Чернівцях є навіть міст кохання, де закохані вішають замочки у знак своєї любві. Міст проходить через огромну Чернівецьку річку. Дуже великий міст, дуже велике кохання. Зараз просто не приток, можна трошки розглядіти. Коли йдуть дощі, то тут річка вибиває за береги. Взагалі показали замочку, що закоханих в Чернівецькій
Ми в місті дуже багатько. Десь близько 38 чоловік. Тепер на самом деле стало понятно, чого в шахтах є білі, а є чорні. Кожен знає тепер, якими їм фігурами грати. Чернівецький Весткост відпочиває. Ну що ж, ми прощаємось з Чернівцями. Будемо ночувати ще не знаємо де повезе. А завтра на Закарпаття. Ще наостанок покажемо трошки красот міста Чернівця. Головна площа. Ну і Маша позитивна, як завжди, приємна дуже. Сьогодні вона вела себе дуже гарно, навіть нічого не скажеш. Як бачите, улыбка не сходить з її обличчя. Приємно спрацювати і мандрувати з таким приємним чоловічком. От як мені погано, то вона завжди посміхнеться і підніме мені настрій. Бачите, зараз все, оце тільки що вона улыбнулася. Це в неї хороше настроєння зараз, кстати. Даже я більше скажу, це вона зараз лікує. Зараз вона сміється. Ого, бачили? Ого, блін.